Так, коли у вас останній раз падав дощ? А то сьогодні вже початок осені, а за ціле літо дощів практично і не було. А лохина в нас це культура, яка найбільш вологолюбива, напевно, з тих, що в нас вирощується, я так думаю, саме більше потребує вологи. Тому питання дощу актуальне. Так, це відео сьогодні буде про полив лохини. Значить, ми його розіб'ємо на дві частини, розкажу, в кого пару кущів для себе, скільки приблизно поливати. І потім вже в другій частині розкажу, скільки в мене по цій плантації, як, скільки йде води. Буду говорити вже по факту, то що є. Значить, давайте для тих, в кого пару кущів. Там все дуже просто. Якщо не поливати взагалі, вона не загине, але результату, звичайно, і не буде. Тобто, якщо у вас висаджено в землі, вона не так сильно пересихає, але все рівно полив потрібен, якщо ви хочете, щоб була гарна ягода, крупна, і щоб був хоч якийсь урожай. Люди не поливають, то воно таке дрібне, вона і сохне, кущі погані, і, звісно, погана ягода. Скільки треба? Тут вже хто поливає, має хороші результати, може написати в коментарях, скільки вони поливають. Ну, орієнтовно два рази в тиждень, так як в нас практично дощів немає. Два рази в тиждень потрібно поливати, дати хоча б літрів 10 на такий дорослий кущ. Бажано це робити не з ведра простого, тому що субстрат кислий. Такий торф специфічний, вода крізь нього пройде і піде в нижні шари ґрунту, а лохина знову буде сухою. Через це у багатьох людей і кажуть вони, я поливаю, а кидають фото, кущі мають ознаки того, що вони пересихають. Звичайно, ще залежить від того, який у вас ґрунт навколо, де у вас чи є вода, як зависоко. Ну, нюансів є багато, але так чисто, щоб розуміти, два рази в тиждень з шланга, зрошувач, 5 хвилин біля кущика постояли, щоб його добре змочити. Ну, тут теж треба вже в себе знайти такий баланс, бо якщо забагато переливати, теж недобре. Якщо у вас буде застій води, теж залежить, як ви готували ту посадкову яму, чи там є застій, нема. Але по факту так має вистачати. 20 літрів десь, тобто 2 ведра на тиждень повинно би вистачати. Давайте зараз тепер перейдемо до складнішого. Кому цікаво, скільки в мене тут йде води. Чесно, по поливу це саме складніше, напевно, що є в цьому вирощуванні. Тим більше в контейнерах. Тому що тут потрібно воду давати дозовано. Ти не можеш зразу дати, даш їй 10 літрів, воно все витече крізь ці контейнери. І толку з тої води по факту не буде. Тому полив йде такими капельницями. Скільки в мене йде? Дивіться. Я поливаю от зараз практично кожен день. Особливо це важливо, коли є ще урожай на ягоді, тому що якщо вона пересихне і пересохне сама ягода, і вона не буде мати гарних якостей, буде така з моршками. Один раз за сезон ви її пересушите і все. І рахуйте, урожай вже не має тих якостей. Так як я ще трошки на продаж, то мені потрібно, щоб ягода була гарна. І після того, як зібрали урожай, полив такий самий. Тому що треба, щоб кущі відновилися, заклали урожай вже на наступний рік. Поливається в мене кожен день. Бочка в мене ось там стоїть на 700 літрів. І на один кущ йде десь 2 літри води щоденно. Ну, так важко визначити, тому що один день більше набирають, другий день менше.
У мене полив в бочку йде з криниці, тому теж я трошки обмежений у воді. І стараюся давати поки що так по мінімуму. У мене тут десь кущів 200 таких дорослих, ще є багато менших. Якщо брати на рослину, давайте розрахуємо, щоб орієнтуватися в цифрах по поливу, скільки вам треба води. На кущик, значить, 2 літри. Це виходить 30 днів 60 літрів. Це якщо 6 місяців, грубо кажучи, бо там навесні можна поливати через день, може є дощі, так само восени. 6 місяців рахуємо, це 360 літрів на один такий контейнер. І якщо, наприклад, рахуємо 200 дорослих, в мене тут, це виходить 72 тисячі літрів води за сезон. От в мене йде на це все. Знаю, що хто вирощує на плантаціях, вони витрачають набагато більше. У мене поки що так. Значить, я їх не переливаю, але виглядають кущі досить непогано. Тобто це видно от, по приростах. Є молоді прирости, вони гарні, здорові. Звісно, є, що полив де-не-де забивається. І є ось такі навіть, бачите? Ну, я стараюсь до такого не допускати, тут він пересох так достатньо, але він відновиться. От, у кого щось таке подібне, значить це все пересихання. Ось покажу вам початок цього. Ось листочок, дивлюся, забарвлення листочка міняється. Все, значить тоді перевіряю полив, пробую. Ага, бачите, він сухий, треба перевірити полив. Постійно проходжу, передивляюся. Саме простіший варіант це пройти і ось так попробувати. Тому що тут 40 літрів субстрат, і якщо він добре змочений, то його легко не піднімеш. Якщо сухий, він піднімається легко. Значить, вже там дивлюсь до поливу. Ось такі нюанси. Звісно, води багато, дуже багато. Потребує лохина, і в цьому якраз найскладніше в цій культурі. Хто десь живе біля річки, чи водойми, чи якесь озеро має, то можна лохиною займатися. Якщо у вас з водою проблема, тим більше, якщо, наприклад, за посушливе літо може джерело води пересихати, наприклад, там криниця, чи якась скважина, падає рівень води, і тоді напросто, якщо б у мене пропала вода, це 2-3 тижні, це все повисихає, та й по всьому. Тому це такий недолік контейнерів. Ну, будемо якось вирішувати. У мене тут підшкірні води досить високо, тому попробую вдарити ще додаткову скважину, щоб я собі мав суто під потреби лохини і не обмежував себе в воді. Ось такі у нас нюанси. Звичайно, кожен рік таке враження, що дощу менше і менше. Вже з часом, напевне, минулої зими, навіть зима була посушлива. Тобто навіть треба поливати, я поливав і в жовтні, і в листопаді, тому що треба, щоб на зиму вони зайшли мокрими, щоб не перемерзли. А, ну, надіюсь, що цієї осені вже будуть хоча б якісь такі проливні дощі, щоб добре вона ще виросла до зими, ще часу далеко. Ну все, всі бувайте здорові, піклуйтеся про ваші рослини, вирощуйте, це хороша справа.